Леся Українка просто така, типу, незрілі чуваки. Да, да, да. Ось. Сто процентів. Ну там прикольно, що є і прям незрілий, що є класний тип, є дід, який такий. Так. Да. Ви вона можете така, бути таким люди чуваком. Люди 60+, мужики 60+, мені 65, кайф. Я побудував. Кайф. Просто зачекай. Ти жінка, ти вічна. Зачекай. Ну є ще колишній, є ще перелісник, який також, ну, нічого поганого не робить. Він навпаки каже, я тобі те, і айфон, і квартира нормальна. Чого ж він колишній тоді? Бо сопілка не та. Опа-па. Сопілка та. Тому що він граматичний, він не творчий. Ну, типу, що він грає? Нічого.